Ніколи не мий свою мікрохвильовку, поки не додивишся це відео до кінця. А якщо помив, пиши в коментарях, що з нею тепер сталося. Навіть такій мікрохвильовці шкодить волога, не дивлячись на те, що в неї нержавіючий корпус. Зараз покажу, що за проблема. Не крутить тарілка, а виявляється, закоротило двигун системи охолодження, бо туди потрапила волога. Скоріше за все, коли вона стала дуже брудною, її почали мити, волога попала туди, або щось всередині дуже сильно розльопалось, розбризкалось і потрапило саме на двигун. Подивіться, яка корозія всередині. Ось, будь ласка, ось така от корозія, і видно, що була волога. Волога – це зло для електроніки та побутової техніки.